Я хотів трішечки поговорити на тему менеджменту. Якщо я не помиляюся, дехто з вас дуже зайняті. Якщо я не помиляюся, дехто з вас думає над тим, щоб зайнятися ділом. Коли ми молимося про благословення, що це означає? От коли вас Бог благословляє, що це означає? Бог допомагав. Бог заправляв. Він знає, що ми на правильному напрямку. Він знає, що ми на правильному путі. As a rule, we understand it means a success. Okay, yes. Підготовляє к следующему шагу дійсності з нашої сторони. Okay, right. Так, правильно. Декілька з вас розуміють, що коли вас Бог благословляє, ви щось отримуєте. Якщо я отримую чашку кави, тепер мені треба бути обережним. За хвилину до цього можна бути необережним, а зараз вже треба бути обережним. Якщо Бог дає більше благословінь, тепер уже треба про дві речі дбати. У вас 35 чоловік приходять. Окей. А за місяць буде приходити 50. Коли Бог благословляє, у нас більше роботи. Тут є хто-небудь такий, хто дійсно любить просто байдикувати. От в серці своєму вам подобається байдикувати. Є декілька. Не моліться, щоб Бог вас благословляв. Боже, не благословляй мене. Бо благословення ж означає більше роботи. А коли у нас більше роботи, тоді у нас більше нерозберихи. Нам тоді більше вибору приходиться робити. Ну ми всього ж не можемо зробити. І тоді ви змушені будете сказати: «Любий брате, чудово, я тебе люблю, дякую тобі». Але моя відповідь буде – ні. Бо інакше жити ж неможливо. І багато з вас говорили «ні» своїм дружинам. Ви рано вранці встаєте помолитися. Алелуя. Потім йдете на роботу. А ввечері ви втомилися. А ваша вайфа вже алелуя вам не каже. Тож нам треба навчитися щось робити з нашим часом. От одна з найбільших речей, які хоче зробити сатана, і найбільший гріх у цьому світі, полягає в тому, щоб вкрасти наш час. Ви п'яну людину бачили? От яка сама більша проблема, самий більший гріх, самі більші нападки, що переживає ця людина? У нього все життя пішло прахом. Життя його дружини пішло прахом. Життя дітей зруйновано. І нам треба навчитися керувати своїм часом. Це означає, що коли ми починаємо о 7 ранку, коли треба бути тут? 10-7. У нас тут є святі люди. Є святі люди.
Вони знають, що тут треба бути без п'яти. Круто. Не можу дочекатися 10-ї години. Не можу дочекатися 10-ї години і подивитися, що ж получиться. І так, управління часом. Подумайте про своє минуле. Декілька з вас – старі люди. Ви такі старі, що навіть комуністичні часи пам'ятаєте. Хто на засідання або на зібрання приходить останнім? Бос, лідер, мер, начальник поліції, обласний пресвітер, пастор. Я знаю, мені розказували про одного пастора. Він регулярно приходить у церкву в неділю вранці десь 10:15, 10:20. Ну от якось я думаю, що це не Божий план. У Бога ж другий план. Тож давайте розкриємо для себе Божий план. Годинник перевернутий, це не дуже допомагає. Коли ми думаємо за наш тиждень, от давайте подумаємо про наш тиждень. Як би ви розбили свій тиждень на менші частини? На дні розбили б, так. Ну, хороша система, я думаю. Мені вона подобається. Можна на години розбити. Скільки годин в одному тижні? 42. Ніхто не знає, так? 168. Ну, для мене 168 годин – це надто багато. Я з таким не впораюся. Для мене 7 днів я б ще впорався. Кожного дня, близько 11-ї ночі, я думаю, знаєш що? Я думаю, сьогоднішній день закінчився. Думаю, закінчився. Наступного ранку, близько 6-ї, схоже, ми знову починаємо. Тож, дні – це дуже гарна система, яким чином можна розбити ваш тиждень. Що ви будете робити у понеділок? Вадим, у понеділок що робити будемо? Саша, у вівторок що будемо робити? Що в середу будемо робити? Що ви будете робити у четвер? Що, нічого? Він нічого, він головою хитає, каже, нічого не буде робити. А, ще не знаєте? Краще план скласти. Якщо у вас немає плану, знаєте, що буде? У диявола свій план є. Якщо у вас немає плана, у диявола є. І вам треба буде навчитися щось робити. Я знаю, вашій дружині це сподобається. Я знаю, вам це не сподобається. Ось для чого ви одружилися. А вона вам може допомогти. Тільки вам прийдеться це робити. Вам прийдеться написати свій план. Ми вам за хвилину роздамо аркуші паперу. І вам доведеться писати свій план. Якщо у нас 7 днів, це все? Чи є ще один спосіб, як можна більш точно,
краще зробити розподіл. На три частини розділити. Я в шоці від такого. Я знаю, що в Росії там у людей у дні три частини. В Україні тільки дві. Ранок і вечір. Ранок і після обід. А в Росії, в Америці, в Канаді три частини. Є ранок, після обід і вечір. Це щось особливе. Хіба ви не щасливі, що у вас іще одна частина в дні є? Вчора тільки дві було. Зараз три. Часу більше. І як би ви розподілили ці три частини? Ага, ніч також. Так. Не минулої ночі, а попередньої ночі. Я був у своїй кімнаті о першій ночі. І я читав 118-й псалом. Прочитав весь. В цьому псалмі було три речі. Для мене. Вночі я буду восхваляти Бога. Тричі сказано в одному псалмі. Вночі я буду підійматися і молитися і шанувати тебе вночі. Багато-багато років тому я взяв цей біблійний приклад для свого життя. І двічі чи тричі на тиждень я це роблю. Я завжди повторюю символ віри. На мене нападає диявол. Я впадаю в депресію. І знаєте, що я роблю? Я говорю дияволу, я говорю Богові. Ось у що я вірю. Ось у що я вірю. Тож, ніч сюди ми включати, я думаю, не будемо, але візьмемо день. Як ми розподілимо день на три частини? Ранок. Так дві чи три частини получається. Як ви відокремите ранок від наступної частини? І що ви робите о півдні? Я думаю, це хороша система. Ну, ви собі думаєте, нонсенс якийсь. Та не нонсенс. От після обід час, як можна його відокремити від наступної частини? І як його відокремити? Що ви використовуєте як розмежування? Вечеря? Часто ми вечеряємо пізно, я знаю. Але взагалі, говорячи, ми приходимо додому з роботи близько 6 години, десь там. Тобто у вас є ранок до 12 чи до 1 години, потім є час після обід, скажімо, до 5 чи до 6, до 7, а потім у вас ще є вечір до 11 години.
Якщо в кожному дні у вас три частини, скільки частин у вас в цілому тижні? Аж 21. А тепер слухайте. Ми вам роздамо папери. І вам треба буде розписати 21 річ. Дуже просто. Андрію, якщо ти напишеш 21 річ, і ти виконаєш 21 річ, ти будеш найбільш успішним чоловіком в усьому залі. Я що, не правий? Ну хто кожного тижня робить 21 річ? Тільки не я. Я марно витрачаю час. Я не завжди гарно управляю часом. Віра, Лена, роздайте, будь ласка, папери. Просіть допомоги залу. Ми отримаємо ці папери. Якщо папери у вас уже є, що ви на них бачите? Що ви бачите на них? О, швидка відповідь була, дякую. Є біла частина, є темна частина. У кожного є. Є біла частина, є темна частина. Говорячи нормально, ну я знаю, там є робота по змінам, таке і інше. Але нормально говорячи, біла частина показує, коли нам треба займатися своїм бізнесом, працювати на уряд, таке інше. Темна частина – це час, коли ми вільні займатися власним менеджментом. Тож біла частина, по суті, говорить, що нам треба чинити послуг нашому босові. Я знаю, дехто з вас працювати не любить. Ви даєте можливість своїй дружині працювати. Вона несе додому гроші. Ви кажете, ну а я буду служити Богові. Я буду молитися. Я ж буду святий. Хай вона займається оцією всією важкою працею. Але в реальності ви повинні працювати. Чи так, чи інакше. Так скільки частин ви використовуєте на працю, а скільки частин у вас залишається на ваше персональне використання? Алілуя! Алілуя! І от весь час отут у нас часу немає. Часу немає. Знаєте що? Та у вас більше вільного часу, ніж робочого. Тільки 10 частин у тижні треба чинити послуг своєму босові. А 11 частин? Ви можете обирати для себе, коли робити духовну працю. У мене інше питання. А коли ви вільні, щоб займатися духовною працею?
Так, вечори і вихідні. Як ви думаєте, що роблять інші люди, невіруючі? Вони відпочивають, чекають. Може, хтось таки прийде та розкаже мені про Ісуса Христа? Мені про Ісуса Христа останні 5 років ніхто не розказував. Вони ж теж зайняті. 10 частин у тижні. А 11 частин у тижні вони вільні, щоб обирати. І знаєте що? Більшість із них нудьгують. Вони не знають, чим зайняти цей вільний час. Вони не хочуть брати на себе відповідальність. І залишається одне питання. І ви можете скористатися цією ж самою можливістю. І можете сказати, так, є. Пляшка є. Я тобі Духа Святого наллю. Це ваша можливість. Я зрозуміло говорю. А що там Олег підіймав руку? Те саме? Так, є робота ще по змінам. Люди міняються посадами, є люди, які займаються торгівлею. Але один з братів рівненських, який тут був, сказав так, я навчився ходити і свідчити людям. І я, каже, хожу до тих, хто продають. В нашому парку є лавочки, там столики, і люди щось продають. Ніхто не купує. Але вони там сидять, намагаються щось продати. Яка це можливість підійти і розказати їм про Ісуса Христа? Тож, це узагальнений розклад. Для більшості людей він працює. Звичайно, ви можете зробити свої коректировки. Але ідея полягає в чому? Скільки частин у тижні, над якими вам треба подумати? 11. З цих 11 я би порекомендував залишити понеділок вечір для своєї сім'ї. Скоріше за все, суботу вечір також залишити для своєї сім'ї. Неділя вечір також залишити для своєї сім'ї. Якщо у вас служіння в церкві є, я хочу вас поцілувати. Ми з дружиною, коли ми ще були молодими, в своїй церкві були, у нас було два служіння. Ранкове в неділю було, 2 години. І в неділю ввечері 1 годину. А вдома, у мене, в неділю ввечері, ми завжди проводили невеличке служіння для себе. Ми слухали якусь проповідь, збиралися навколо Божого Слова. Отакої. Ну, це для сім'ї. Тож, це дає вам вівторок, середу, четвер, п'ятницю. Усі ці вечори, щоб займатися духовною працею. Це дає вам суботу. Це дає вам неділю, ранок
і час після обід. Тож, це частина вашого завдання на наступний місяць. Наробіть собі власних копій, звичайно. І я хочу побачити у вас у всіх заповнені розклади, коли ви приїдете. Як ви будете витрачати своє життя? Що ви робите? Ви заповняєте цей розклад. Дивіться сюди. Так, ти заповнюєш, я граю роль дружини. Він заповнює, показує дружині. Каже, що ти думаєш? Вона каже, ах ти гнилуха. Що? Що, не так? Поганий? Ну, Бог каже, ти ж повинна бути моєю помічницею. Давай стаємо на коліна. Молимося. Підхелпни мені, щоб краще зробити його. І ви стаєте на коліна разом. І молитеся. Говорите про це. Вашу дружину треба включати в це. Вона має отримувати насолоду від вашого духовного служіння. І оця маленька діаграма, розбивка тижня, допомогла сотням братів в Україні. Вже. Я показував це сотням і сотням братів у Росії. Це один із найпростіших інструментів, який допоможе вам спланувати своє життя. Життя заповнене невеличкими проблемками. І якщо ви подивитеся сюди, на оцю діаграму, на цей тижневий план, і ви побачите вівторок, увечері, вівторок, вечір, 18:00, починається вечір, ви йдете додому, і щось сталося. І ви додому не доїхали. Потрапили додому аж у 19:00. Тоді яка проблема? Ви списали один пункт. Але ж 5-та годин ще залишається до 11-ї. Життя ніколи не буде досконалим. Ви можете писати самі різні дрібнички. Це ніколи не спрацює, це вам життя зіпсує. Сатана буде завжди казати, бачиш, не зробив, неуспішний. Запишіть один важливий пункт, який ви хочете зробити. Хтось із вас може використати для цього обідню перерву. Лена тут чи немає її? Оленко. Фломастер, принесіть, будь ласка. А, ось. Дякую. Я просто хочу вам показати. Так що ви проводите лінію отаким чином. Я думаю, видно вам. З 11-ї до 1-ї години дня. Віра Лавриненко, коли вона працювала на заводі, вона використовувала оцей час, щоб свідчити про Ісуса Христа. Працівники на заводі приходили до неї в обідню перерву. І вона говорила з ними про Ісуса Христа. За обідом. Це можливість. Це те, що ви можете робити. І як я раніше казав, у вівторок ввечері, якщо у вас є проблема,
Ще багато часу залишається. Часу ще багато залишається. Брате, якщо ви не будете займатися плануванням, якщо ви не будете займатися менеджментом свого часу, Сатана ворує час. Він найбільший крадій часу. І це найбільша проблема, коли ми зустрінемося із Христом у вічності. Аврааме, що ти зробив із своїм часом? Коли ви подивитеся сюди, як ви думаєте, тут достатньо часу для молитви? Якщо думаю, там в основному всі підйом 6, а то і далі дивиться. Так, тут у нас з 7 написано. Так ви самі можете поміняти собі. Ви можете поміняти. Зроби зараз прямо, Денис. Замість 7 поставте 6. Дякую. І ще пропозиції є? І ще якісь ідеї, якими ви хотіли поділитися в плані оцього щотижневого плану, як його складати? Ми по плану з дружиною робимо план постійно на неділю. We always plan our week. У нас понеділок повний вихідний, тому що всі остальні дні в нас зайняті, розписані. Okay, use the microphone. Can you give him a microphone? Ми з дружиною плануємо. Спочатку ми планували на день. І потім сама система вирисувала на неділю. Ну так, да, на тиждень. У неділю ми проходить 3 служіння в саму неділю. І всі останні дні йдуть зайняті. А понеділок ми зробили вихідні. Я його хочу уділяти більше сім'ї, виїжджати куди-то на природу. І потім далі все розписується наступні дні і все. Як не ходимо. Бачите, ви, скоріше всього, чули із свідоцтв, що Анатолій має багато досягнень. Тепер я знаю чому. Бо він разом із своєю дружиною складає картину тижня. Ви розумієте, друзі? Коли ви з дружинами складете план, у вас буде мир. Ви розумієте? Оце саме головне. Немає. Я, допустим, говорю, що ми як склали план? Я поділюсь так же. Допустим, тяжкі роботи там, тяжкі, земляні там чи що-небудь, ми час. Кожного дня час на землю. Все, ми виходимо, може трошки там час 15, час 20, ми фізично трудимося. А потім якийсь легший труд, після обід ми беремо десь 3 години допомогти роботи, які можна розподілити в хазяйстві. А потім я беру час їхати на євангелізацію, їхати посетити друзів, їхати туди-сюди. І є дуже багато у нас служінь, але все-таки час для спілкування, для Євангелія я знаходжу. І все це робиться по плану. Дружина в цей час займається, допустимо, кухнею або відпочиває. Ні, не ходжу на роботу. Ні, друзі. Ну, працював же ж. Ні, я і зараз працюю. Понімаєте, друзі, я працюю. Але я не за... Мене, понімаєте, у свій час була маленька робота, я займався бізнесом. Потім я все це відкинув. Чого? Я поставив на перше місце духовне. Все остальне є роботи, і можна її підробляти десь, але на її я дуже мало часу трачу. Я колись так увлекся цією роботою, що забув про Ісуса Христа. Потім, колись у Київ приїхав,
і Господь мене облічив на конференції, так я йшов 7 кілометрів і плакав, і каявся, і сказав, на що на ці мені роботи. Я прийшов, друзі, якщо так ви говорите, я прийшов у 96-му році до Ісуса Христа, коли не було ні робіт, ні зарплат, магазини пусті, було своїх двоє дітей і плюс дружини померли батьки. І ми забрали ще дітей, один 8 класів закінчив, а другий тільки почав перший клас ходити. Так що Бог нас тоді вже, більше на коленях стоять, Бог виведе, друзі, виведе і дасть усе необхідне. Чим більше Ісусу Христу, Він за вас більше безпокоїться. Амінь. Дякую. І ще пропозиції є? Корисні пропозиції. У когось уже є сильний такий написаний план, яким ви вже користуєтеся. Так ти тільки почав, чи раніше робив вже? А в голові є. Брате, має стати на папері. Це добре, дякую, Деніс. З того, що я бачу тут, з платформи. Брати, ось що вам треба. Ось що вам реально треба. Бо без цього ви будете переживати нападки сатани, ви будете переживати хаос, і ви будете фокусуватися на дрібничках, замість того, щоб фокусуватися на пріоритетах. І наробите багато помилок. Якщо ви кожного тижня будете розписувати 21 річ, неділя, ранок, це поклоніння, богослужіння. Можете написати богослужіння. Що ви хочете досягти на богослужінні? Що ви хочете побачити там? Просто двері відчинити. Поспівати трохи, помолитися трохи, трохи попроповідувати. А коли ви втомилися, сказати амінь. Чого ви хочете досягти? Якщо у вас 21 річ, яку ви хочете зробити, на роботі, що ви хочете досягти? Кого ви хочете бачити найкращим працівником? В вашій групі там десь працює 5-6 чоловік разом. Ви хочете, щоб кращим працівником став свідок Єгови? Так? Ні. А кого ви хочете бачити найкращим працівником, пробачте? Що для цього зробите? Що ви зробите для того, щоб у понеділок ви були найкращим працівником? Я вас пальцем тикаю. Що ви зробите для того, щоб у понеділок ви були найкращим працівником? Вадим, на заняття ходите? Що ви зробите у понеділок для того, щоб бути найкращим учнем чи студентом? Що ви зробите у понеділок, щоб зробити вашого викладача, вашого професора, вашого наставника, інструктора найщасливішою людиною? Якщо нічого не писати, то нічого і не вийде. Але у вас у понеділок є викладач, чи то професор. У вівторок інший професор буде. Я знаю одну жіночку. Вона прибирала хати. Бідна така, вдова. І у понеділок у однієї людини прибирає, у вівторок у іншої людини прибирає.
У понеділок вона молиться за господаря цього дому. У вівторок вона молиться за працю цього чоловіка. І кожного дня вона працює в іншому будинку і молиться за цих людей. І Бог почав благословляти цього чоловіка у понеділок. У вівторок, середу, четвер, п'ятницю Бог його не благословляє. За чоловіка, за якого вона молиться у вівторок, Бог його благословляє у вівторок. Пройшов рік, і всі ці бізнесмени знали, у понеділок я благословений. А чого? У вівторок я благословений. А чого? Бо ця жінка працює в мене вдома. І що вони почали робити? Їм треба було зав'язувати якісь бізнес-контакти, торгівлі займатися, грошові питання вирішувати з кимось. Так, у вівторок не приїжджайте, приїжджайте у понеділок. Треба, щоб ви приїхали у понеділок. Інший чоловік каже, ні, в понеділок, ні, тільки не в понеділок. У вівторок. Це правда. Усі ці чоловіки стали багатими людьми, тому що вона молилася, коли працювала. І вони почали дарувати їй дарунки. Історія довга, але чудова. І якщо у вас немає написаного плану, я вам скажу так. Це одна з найбільших проблем тут в Україні. Проблема менеджменту. Проблема управління часом. Одна з найбільших проблем, яку ми маємо тут. І вам треба це все викласти на папері. У нас була зустріч. Не так давно ми запросили людей з різних областей. Цієї весни. Ми запросили людей з усіх областей України. Одна група людей з однієї області сказала, нас не буде. А чого? Чого не буде? Бо якщо я поїду із цієї зустрічі з Авраамом Байблом, мені ж прийдеться попрацювати. А я не хочу це робити. Це правдива історія. Можу вам сказати, з якої області? Краще не буду казати. Це вже між мною і Богом. Між цими братами і Богом. Брати, подивіться сюди. Дивитеся? Отак набагато легше. Так набагато легше. Отак ви хочете жити? Якщо ви хочете так жити, ходімо на сніданок. Якщо хочете жити для Бога, для Ісуса Христа, наступного місяця повертайтеся сюди із заповненими формами. 4 форми на кожен тиждень. На кожен тиждень. Хто хотів би за це помолитися? Перед тим, як підемо на сніданок, хто помолиться? 2, 3, виходьте сюди, брати.